Масове вбивство у військовій частині Білгорода. Мобіки розстріляли один одного. Багато загиблих і поранених. Подробиці розкажемо у цьому ролику. Мене звати Юрій Бібік. Усім привіт. Отже, у Білгородській області на навчальному полігоні відбулася стрілянина. Повідомляється, що двоє мобілізованих громадян розстріляли товаришів по службі. Подробиці наводять російські телеграм-канали. Там пишуть, що під час навчань двоє людей розвернули кулемети і випустили чергу по іншим військовим. За різними даними, загинуло від 11 до більше як 20 людей. Багато поранених. Відомо, що в момент стрілянини на полігоні перебувало понад 100 осіб. Дані щодо кількості загиблих і поранених постійно змінюються. За одними джерелами, конфлікт стався на релігійному підґрунті. За іншими, це робота ДРГ, яке потрапило на навчання під виглядом мобіків. Принаймні так пишуть російські телеграм-канали. Значить, російське Міноборони відреагувало на цю подію наступним чином. Во время заняття по огневой подготовке с добровольцами, готовящимися к спецоперации, террористы обстреляли из стрелкового оружия личный состав подразделения. 11 человек погибли, 15 с ранениями различной тяжести госпитализированы. Ответным огнем двое террористов уничтожены. Кто эти террористы, не вказывается. Повідомляється лише, що вони є громадянами однієї з країн СНД. Зараз важливо, ми підкреслюємо, це дані з російських телеграм-каналів. Телеграм-каналів і Міністерства оборони Російської Федерації. Ставтесь до цієї інформації, будь ласка, з обережністю. Вони навмисно можуть як занижувати кількість загиблих, щоб не розбурхувати паніку усередині країни, так і навпаки, завищувати, щоб маніпулювати і звинувачувати інших. Можуть взагалі писати неправду. Отож, ми чекаємо на інформацію від нашої розвідки і стежимо за розвідком ситуації. Але мінус у ворога автоматично означає плюс для нас. Стежимо за розвитком події. Підписуйтесь на Фабрику новин. Спасибі.